Доброго вечора, шановні глядачі. З вами ваше кохане спільнобачення. Я Лідія, і поруч зі мною Кобзар Євген Макудзьова. Учень. Добре, я запросила його сьогодні, тому що наш народ дуже є співочий. І окрім козаків, в нас існує ще й кобзарі. І я знаю, що Євген грає на дуже цікавому інструменті. Хочу сказати, що це бандура. Бандура – це не те, що ви бачили в РАХСі, де на такі величезні ці штуки, на яких грають дівчата в вінках. Це не бандура. Це радянський вицвір. А автентична бандура знаходиться зараз у Євгена в руках. І він нам зараз пообіцяв заспівати гарну пісню про кохання. Сьогодні комерційне свято, але ми хочемо під час революції трошки мати під час цього жахливого протистояння, коли гинуть люди. Ми хочемо трошки позитиву. І ми, ти розумієш, є в тебе щось позитивне? Не можу про батька Махна. Точно, вона точно позитивна, ти обіцяєш? Да, вона дуже весела. Добре, я там, згоден. Там всі перемогли. Точно? Да, давай. Всіх поганих. Давай заспівай нам веселу українську. Якесь непристойне було слово? Так.
Добре, Євгена, а в це комерційне свято ти можеш сказати дівчатам щось гарне все ж таки? Не з комерційного приводу, а з революційного. Звичайно, можу. Бажаю, щоб вони завжди хотіли бути такими, якими вони хочуть бути. Не зважали ні на які комерційні свята. Любили своїх хлопців кожен день. Ну, різні комерційні свята. Не зважали. Добре, Євгене, скажи мені відповідь на таке питання. Що важливіше, любов до жінки чи любов до батьківщини? Важливіше? Ну так, да, що сильніше, любов до жінки чи любов до батьківщини? До жінки, звичайно. Все, я хочу на цьому поставити крапку. Почекай, я хочу, давай трошки пояснити до жінки. Чому до жінки? Тому що жінка – це от родина. Це ну, те, що є наше найближче коло. А батьківщина – це щось таке ефемерне, що десь там, ну, от, ну воно якби є, да, це потрібно. Але перш за все, ну, з чого складається батьківщина? Із таких от нас юнітів невеличких. А якщо не буде особистості, не буде чогось такого великого глобального. Якщо не буде повноцінної особистості, яка може сказати своє «я», не буде якоїсь такої серйозної, великої, глобальної речі, як там держава, там, чи батьківщина, чи країна. От, через то кохання до жінки – це якби те головне. Я дуже дякую тобі. Мені все одно, що ти там сказав після того, що там про жінку, де про якісь там юніти і т.д. Я просто вдячна, що є люди, для яких кохання жінки таке саме, як і кохання до батьківщини. І вони грають на таких гарних національних народних інструментах і є учасниками.